Інформаційна підтримка дружини допомагає чоловікові заробляти гроші, так стверджує журнал Forbes. Журналісти опитали із десяток мільярдерів і ще більше мультимільйонерів. Серед трьох чинників, які допомогли цим людям стати такими успішними, усі вони назвали своїх дружин, які їх підтримували, ну і просто вірили в них. Тож сьогоднішня серія дизайнерів щастя про емоції, які рятують і роблять подружжя успішними. Сказать, стирать это или нет? Дружина Вікторія Лямець, колишній помічник депутата, нині домогосподарка. Стирай свої вещи сам, понял? Какого хрена вообще? Ну, каждый день одна и та же история. Чоловік Сергій Лямець, журналіст, у шлюбі 5 років. Через 2 минути тебе, если нет, я уезжаю без тебя. Все, добирайся как хочешь. І приїхав він за нею на білому коні, і справили вони весілля, а потім жили довго і щасливо. Багато казок саме так і закінчується, а в реальному житті після весілля тільки все починається. Чомусь тільки казки з кожним роком у стосунках усе менше і менше. Вони познайомилися 6 років тому, їм все стало зрозуміло із першого погляду. Это была классика жанра. Любовь с первого взгляда. Быстро, молниеносно и неотвратимо. Мне просто захотелось, чтобы этот человек был рядом. Первые 2 года нашей жизни мы практически не ссорились. Їхнє подружнє життя починається традиційно мажорно, а медовий період рожевих окулярів триває навіть довше, ніж зазвичай. Але якогось ранку ракурс начебто змінюється, і те, на що раніше очі закривались, починає відверто дратувати. Такі розові очки, вони знімаються в якийсь момент. І ти бачиш, що, оказується, цей чоловік не вміє якихось речей, які тобі б хотілося. Сварки, недомовки, взаємні претензії. Крапля за краплею між ними це з'являлось. І Віка, і Сергій розуміли, щось йде не так. Ще трохи, і від їхнього шаленого кохання і щасливого подружнього життя залишилися б самі друзки. Те, що називають любов'ю, це, звичайно, притяження. Ні більше і ні менше. И как только притяжение ослабевает, люди уже нормально считают, что любовь ушла. Любовь – это труд совместный, постоянный совместный труд. Это труд не одного там месяца или праздника 8 марта. Это труд каждого дня. Праця, про яку говорить Віка, стосується саме емоцій. Їм на це вказали, вони перевірили і переконались. Це насправді так. Чоловікам їх потрібно розвивати, а жінкам – виховувати. Woman, I think, wants nothing more than... Жінкам дуже потрібно, щоб їх вислухали. Для них це надзвичайно важливо. Чоловіки просто зобов'язані зупинити свої механічні негативні реакції. Щоб чоловік не робив, він завжди хоче щастя. От, а щастя наше залежить від того, наскільки виховані наші емоції. Історія цього подружжя говорить сама за себе. Вони переконались, виховані, розвинуті емоції – це та обов'язкова умова, за якою кохання, що колись народилось, має шанс розквітнути, а не перетворитись на звичку. В отношеннях для жінки головне пам'ятати, що от то, які вони, та атмосфера, в якій живуть люди вместе, це її, скажімо так, рук діло. Ніхто не розказує жінці, що після істерики любой мужчина, каким бы он ни был, у него естественная реакция сказать так, все, подруга, до свидания. То есть в моменте, когда ничего нельзя изменить, не нужно его доставать тем, что он сделал неправильно. Вот это самое сложное. Потому что истерика – это слабость, а сила – это поддержка своему мужчине. И если женщина в нужный момент дает поддержку эмоциональную, все остальное мужчина готов сделать сам. Повага, емоційна підтримка і захоплення – це ті жіночі емоції, від яких у чоловіків виростають крила. Вони тоді із легкістю приносять додому цілий табун мамонтів. Сергій про це говорить, виходячи із власного досвіду. Зараз він щасливий, успішний чоловік і люблячий батько. Цю малечу назвали Тимуром і Лолітою. Їм пощастило. Їхні батьки розуміють, саме вони відповідальні за емоційну атмосферу в сім'ї. Вони – дизайнери свого щастя. Юлія Дячук, Ярослав Бондаренко, Іван Павлович та Дмитро Орлов, ТСН 1+1.